Ще одне додаткове питання, прошу, Тетяна Васильівна, про детальний план території по вулиці Заводська, 1А. Доброго дня, шановні депутати. Прошу вивести саме проект рішення на екран. Оскільки є ідея взагалі на території комунального підприємства «Комунгосп» зробити модульну автозаправну станцію, так як це економило би значно кошти на пальне, оскільки дуже різниця ціна гуртового закуплення пального і роздрібного. Того є така взагалі пропозиція на його території збудувати модульну автозаправну станцію. Попередньо розроблялася топографо-геодезична зйомка, на якій ми вже побачили, що дійсно там є можливість її встановити. Ми зараз робимо перший крок, даємо дозвіл на розроблення детального плану території, а він вже чітко покаже, де можна буде її поставити. Я ще прошу по самій зйомці показати. От. Це детальний план території звучить для нового будівництва модульної автозаправної станції по вулиці Заводська, 1А, в місті Долина. Ось це територія комунального підприємства «Комунгосп». І є ще також навіть сама топографо-геодезична зйомка. Прошу включити наступне зображення. У кінці території є зараз вільна частина земельної ділянки, яка вільна від охоронних зон інженерних мереж. І попередньо це є місце для її розташування. Запитання, прошу, депутат Зимкович Микола Миколайович. Питання, скажіть, будь ласка, ця модульна автозаправна станція буде комунальною власністю? Так. Тобто цим буде комунальний транспорт буде заправлятися. Депутат, це те питання. Колеги депутати, як бачите, ми виконуємо ті зауваження критичні. Перше, це виступив Зелінський Михайло Васильович з такою пропозицією. Вже новий заступник Пастух Іван Іванович вивчив дане питання, швиденько опрацювали. Тетяна Васильовна, вносить до нашої сесії. Ще Зимкович Микола Миколайович. Яка орієнтовна вартість? Я зараз наперед не можу казати, тому що вартість дуже міняється. Але десь прораховували, що орієнтовно за рік часу вона окупиться. Десь так попередньо були розрахунки. Так, прошу депутата Пелярик. Це зручно, знаєте, сказати, що окупність цієї заправної станції буде 2 роки. І треба буде подякувати ще попередньому Юркову Олександру, який він зробив ситуацію. А вже не проступний ці речі, тому що хочете ви. Добре. Дякую, мій Юркові Олександру. Добре. Ще запитання? Нема запитань? Дане питання ставимо на голосування. Прошу визначитися. Результати голосування за 20, рішення прийнято одноголосно.